На фронті не стихає канонада ворожих мінометів. У війську знову поранені. Відродження Нагірного Карабаху. Чому Україні варто повчитися у Азербайджана? 7 місяців на карантинній паузі. У Парижі перших відвідувачів прийняв Діснейленд. На годинниках 12-та. Саме час поговорити про головні новини п'ятниці станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Менше 1000 заражень на ковід зафіксували в Україні минулої доби. 500 пацієнтів ушпиталили, понад 2000 одужали. Померли від ускладнень 50 осіб. Найбільше нових хворих у столиці – понад 200. Високі показники також на Харківщині, Донеччині і Дніпропетровщині. З початку пандемії на коронавірус перехворіло понад 2 мільйони 200 тисяч українців. Вакцинувались проти ковіду майже 2 мільйони. У Києві на антиковідну вакцинацію нині шикуються довжелезні черги. Щеплюють тут зазвичай у вихідні, але через свята імунізацію перенесли. Ірина Розова продовжить. Сотні людей за записом і ще більше в живій черзі. Я в живій очереді, я записувалася через Дію, но не через Хелсі. Да, ми записувалися. Ждемо. Ми під'їхали, посмотрели, що в принципі все нормально йде, там з опозданням на час. Уїхали і вернулись. Я приїхав від вокзалу, та годину треба добиратись сюди, то, звісно, вже годину почекаю. Вакцинувати тут на базі Київського виставкового центру мали на вихідних. Але через трійцю та День медика дати вакцинації змістили на четвер-п'ятницю. І на такий ажіотаж не очікували, розповідають організатори. Задіяно дуже багато медичних працівників, дуже багато волонтерів, студентів, які допомагають. На допомогу медикам прийшли студенти з медколеджу. Аби прискорити вакцинацію, до 15 мобільних бригад довелося додати ще 9. А людей, які стояли в живій черзі, пропускали разом із тими, хто попередньо записався. І хоча в самому центрі доволі просторо, через правила карантину сюди зайти може обмежена кількість людей. Тих, хто щойно щепився, відпускають не одразу. Ми намагаємося нікого одразу не відпускати, тому що на дворі спека і може виникнути різна ситуація, тому намагаємося це все тримати під контролем. А от прискорити імунізацію допоможе декларація з сімейним лікарем. Тому що сам процес вакцинації йде через електронну базу, через систему. І якщо людина є в базі в електронній, то це досить швидко. Вона просто каже там своє прізвище. Є бригади, які лише працюють з такими людьми, які зареєстровані. От, а є, які беруть тих людей, в яких немає декларації. І це трошки довше. У Київській держадміністрації запевняють, вакцин вистачить на всіх. За минулі вихідні на базі МВЦ зробили майже 6,5 тисяч щеплень. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Естонія надасть Україні близько 200 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Препарат надійде в межах ініціативи з допомоги країнам Східного партнерства. Коли вакцина прибуде до України, наразі не повідомляють. Загалом Естонія планує виділити 500 000 доз препарату. Його також отримують Грузія та Молдова. Зберегти пільги на електроенергію. Уряд наступного тижня презентує програму розрахунку тарифів, щоб пільга на перші 100 кВт для населення продовжувала діяти навіть після 1 липня. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, йдеться про понад 40% українців, які користуються пільгами. До 1 липня буде новий механізм, і він дійсно передбачає, він буде презентований наступного тижня, він дійсно передбачає диверсифікацію тарифу в залежності від населення, категорії населення. Ми на сьогодні виокремлюємо населення, яке споживає до 100 кВт, і відповідним чином ми працюємо над тим. На сьогодні є той проект, який передбачає якраз захист от тої категорії населення через відповідно зменшення тарифу. Сьогодні Рада нацбезпеки і оборони збереться на чергове засідання в Офісі президента України. На порядку денному – стратегія розвитку оборонно-промислового комплексу України, застосування персональних санкцій та доповідь голови Держслужби геології та надр України. І ще одне питання розглянуть в таємному режимі. А о 6-й вечора про підсумки засідання звітуватиме секретар Радбезу Олексій Данилов.
На Донбасі поранили українського військового. У нього влучили зі стрілецької зброї поблизу Новотошківського. Загалом на фронті за минулу добу зафіксували 9 порушень режиму тиші. Поблизу Пісків противник вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Луганського та Водяного атакував із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Наш кореспондент Ігор Левинок побував на позиціях армійців у Приазов'ї. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям. 15 кілометрів від Маріуполя та дістатися до населеного пункту не так просто. Цей єдиний шлях прострілює супротивник. Було завдання відсипати дорогу шлака. Я вже приготував 5 тисяч тонн шлаку. Є це все, але не підписано режим тиші. Та сторона не підписує і ми нічого робити там не можемо. До війни у Водяному здебільшого селилися дачники. Бувало, що в селищі мешкало до 2000 людей. Нині лишилося 9. Лінія фронту поруч, електрика з перебоями та найбільше лихо. Тут немає питної води. Вода в колодцях практично у всіх зіщезла, от тільки у Зої, от здесь, от, її немножко зберігся. Тож забезпечити людей водою взялися армійці. Люди проживають під систематичними обстрілами з боку противника. Намагаємось якось їх підтримувати, оскільки, як би там не було, це наші громадяни, за яких ми несемо відповідальність. Життя в постійному передчутті небезпеки. Гуманітарну місію зустрічають усі 9 жителів. І навіть тепер стрілянина не вщухає. От тільки що стали ви свідками порушення режиму тиші, тобто бачите самі, що це досить активний процес, вони ніколи не зупиняються. І по селу? Да, прямо сюди, прямо сюди. Автомати і кулемети армійці вже навіть зброєю не вважають. Інша річ, коли ворог поливає селище з мінометів та артилерії. Порівняно із цим, кажуть бійці, нині це ще яке-не-яке затища. З тієї сторони тут працює також артустановка «Нона», періодично завдаючи руйнувань населеному пункту. Зупинити ворога – цього прагнуть і військові, і мирні жителі. Навіть тут, майже в повній ізоляції, люди стежать за новинами. Кажуть, добре було б, якби переговорники в Женеві і про мир в Україні домовились. Тобто, пропозиція з однієї сторони, відповідь з іншої. Якісь компромісні рішення. Якби той сказав, що не стріляти, наверняка бы стрельба прекратилась. Вот. Ну, дай Бог, если бы так случилось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». У Харкові масове отруєння людей. Після вечері у двох різних ресторанах японської кухні 45 людей потрапили до лікарні. Серед них 17 дітей. Усім поставили крапельниці, а потім відпустили по домівках. Ресторани закрили для проведення дезінфекції. Держпродспоживслужба рекомендує взагалі їх зачинити до кінця розслідування. А у Запоріжжі двоє містян опинилися у реанімації з ботулізмом. Вони без свідомості, у тяжкому стані, за даними ДСНС, це чоловік та жінка, які днями вживали в'ялену рибу. І 8 людей отруїлися через витік невідомої речовини в Івано-Франківську. Їх ушпиталили. Містом ширився нестерпний сморід, який було чутно за кілометри. У поліції розслідують, звідки взагалі взялася отрута і як зараз почуваються постраждалі та чи безпечно в місті, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Ілона каже, саме зібралася спати, як почула крик сусідів. Вибігла на вулицю і відразу відчула різкий запах. У мене, наприклад, в грудях дуже тиснуло, кашляла, не могла дихати, не було чим дихати. Я, наприклад, дуже плакала, аж плакала. Мені здали, куди діватися. Рятувальники розповідають, до них масово посипалися телефонні дзвінки від схвильованих містян. Телефонували з різних будинків та вулиць, і всі скаржилися на сморід. Декому знадобилася медична допомога. Внаслідок поки що не встановлених причин отравилося 8 дітей. Усі – учні місцевого коледжу, які мешкають у гуртожитку. Троє ушпиталених у тяжкому стані. Потьмарена свідомість, блювота, загальна слабість. Це діти, які пішли в реанімацію. Стан дитини при поступленні був тяжкий і середнього ступеня. По лабораторних даних це є середня ступінь тяжкості, інгаляційне отруєння. Отруєння невідомою поки що речовиною, ми категорично не можемо сказати. Я виходжу на коридор і то такий дуже різкий запах. Так якби на газовій плиті відкрив газ. І чути таким запахом. На цілий гуртожиток було. Це по всіх поверхах. Мешканців гуртожитку та сусідніх будинків евакуювали. Та вже за кілька годин людям дозволили повернутися додому.
Працювали лабораторії, хіміки-дозиметристи, які обстежували всі ці приміщення, прилеглі будинки, території. І після обстеження було дано дозвіл для того, щоб люди, і мешканці, і в тому числі діти, заселилися в приміщення. Надзвичайники ще вночі перевірили всі автозаправні станції поблизу гуртожитку, але жодних проблем не виявили. Міські газовики теж не знайшли витоку. Ми обстежили всі мережі і зараз продовжуємо обстеження. Витоку газу, природнього газу, немає. Ні в тому приміщенні того гуртожитку, де були діти, ні на розподільних мережах наших міських. Експерти припускають, імовірно, отруєння сталося через одорант – безбарвну прозору рідину, яку додають до газу, щоб надати йому запаху. У невеликих кількостях вона не шкідлива. Або здійснювалося перевезення одоранту і була розгарматизація його, або перевезення вже тари, яка була використана відповідним організаціям, які здійснюють утилізацію цієї тари. Поліцейські виявили на камерах відеоспостереження авто, на якому було маркування про перевезення небезпечного вантажу. А в місті зібрали комісію з надзвичайних ситуацій, яка має встановити, хто саме завіз небезпечну речовину в місто. Результати обіцяють оприлюднити наступного тижня. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Без зарплати надбавок залишилися лікарі однієї з опорних ковідних лікарень на Харківщині. І уперше медики наважилися вийти на акцію протесту. Кажуть, востаннє отримували гроші ще у квітні. Коли чекати заробленого, з'ясовувала Світлана Шикера. Людмила Зюбан – медсестра в хірургічному відділенні Валківської лікарні. Від початку пандемії працює з ковідними хворими. У травні повністю заложили наше відділення ковідними, тому що вже було нікуди лежати, все тріщало по швам. У квітні навантаження було на четвертому етажі в реанімації і в інфекційному відділенні. У цей час ми ходили їм допомагати. Медики вийшли на вулицю, йдуть до мерії, питати, де зарплата. У перших рядах – інфекціоністи. Медики кажуть, на протест наважилися вперше, бо допекло. Уже півтора місяця не отримують зарплатню. Не зарплатне, не аванс. Нічого. Не відпускних люди повиходили з відпуска зовсім, взагалі нічого немає. З квітня медикам не платять і обіцяних ковідних 300-відсоткових надбавок. Якби ви бачили, які долги у нас, у медиків, по кожній торговій точці на території лікарні, у кожній аптеці, у кожному на кофе, на пакетик. Тому що людям просто фізично ніде це взяти. Потягти ще якусь роботу паралельно для підстраховки ти не можеш, бо ти приходиш мертвий з цієї роботи. І заплатити за комунальні, і заплатити за дітком, що дітки ходять в садик. Теж як грошей немає. Ну як можна жити? Головний лікар каже, людям заборгували 8 мільйонів гривень. І звинувачує Національну службу здоров'я, мовляв, та надто пізно надіслала звіти за попередній місяць. І тому заробітну платню і надбавки нарахують із запізненням. Приходить звіт, да? Я його підписую, і після підписання НСЗУ проводить оплату. Звіт прийшов 15 червня за травень. 15 червня я його підписав і відправив на НСЗУ. Чому так пізно, це питання не до нас. Завтра, в понеділок, ці кошти будуть виплачені. Загалом у Харківській області зарплатню затримують у 4 лікарнях. Усе, кажуть обласні чиновники, через перепідписання контрактів із лікарнями. Попередній термін спливав 31 березня, да, була кампанія перепідписання. Тут от виникли всі ці моменти. Ці лікарні відпрацювали, тому люди відпрацювали, пацієнти були. Зараз вже всі документи в Мінфіні. Відповідно, як зреагує швидко Мінфін, так відповідно і швидко НСЗУ розрахується з КНП. Ввечері обіцяного авансу медпрацівники так і не отримали. Кажуть, після такої зневаги грамоти і вітання до Дня медика, який відзначатимуть цієї неділі, їм не потрібні. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область. Від понеділка запрацюють усі пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Зокрема, відновлять роботу три міжнародні пункти у Стилух, Смільниця та Угринів. У період карантину вони не працювали. Це посприяє зменшенню черг на кордоні, де досі працювали 5 КПП. Стратегічна стабільність, кібербезпека та гуманітарна підтримка Сирії і Афганістану – сфери, у яких можлива співпраця США та Росії. Про це заявила заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Вона додала, дискусія Байдена та Путіна під час перемов була конструктивною, однак досягнуті в Женеві домовленості ще треба втілити в життя, бо їх реалізація, мовляв, залежить від Путіна. На сам кінець Нуланд зазначила, Вашингтон прагне передбачуваних відносин із Москвою, однак і надалі незмінно підтримуватиме Україну.
Євросоюзу слід готуватися до погіршення відносин з Росією. Про це заявив верховний представник ЄС Жозеп Борель, коли презентував доповідь, яку в Брюсселі мають взяти за основу для подальшої співпраці з Москвою. Тож до якої саме співпраці з Росією готується ЄС і де в цій історії місце України, розкаже Олена Абрамович. Доки Байден робив спробу налагодити стосунки з Путіним у Женеві, в Брюсселі заявили, відносини ЄС з Росією наймовірніше тільки погіршуватимуться. Відповідну доповідь презентував верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель, який кілька місяців тому здійснив не дуже вдалий візит до Москви. За нинішніх умов оновлене партнерство, яке б дало змогу нам втілити весь потенціал тісної співпраці з Росією, це віддалена перспектива. Тому Євросоюзу потрібно бути реалістичним та готуватися до подальшого погіршення відносин з Росією, які наразі й так на найнижчому рівні. Доповідь, яку представив Борель, передали послам країн ЄС. Вони мають узяти її за основу для підготовки до саміту лідерів Євросоюзу, який має відбутися за тиждень. Погіршення відносин з Росією – це все провина Кремля та наслідок свідомих політичних кроків російської влади, наголосив Борель, зокрема й щодо України. Фундаментальна частина цього звіту про те, що потрібно й далі підтримувати Україну, зокрема щодо збереження її територіальної цілісності, суверенітету та незалежності. І ми продовжуємо вимагати, щоб Росія визнала свою відповідальність як сторона конфлікту і дотримувалась Мінських угод. Занепокоєння викликає той факт, що Москва намагається видавати себе за посередника в конфлікті на Донбасі, хоча насправді є його учасником, йдеться в доповіді. Протидіяти цьому Борель рекомендує за допомогою закликів, і це спровокувало критику з боку деяких дипломатів, особливо зі східних країн ЄС. Мовляв, ця доповідь не містить конкретних дієвих інструментів. Звернення пропонує одночасно давати відсіч, стримувати та співпрацювати з Росією. Саме в такому порядку – пресікати порушення прав людини, міжнародного права в країнах-членах ЄС та в сусідніх державах і продовжувати захищати демократичні цінності. У доповіді запропоновано й розширити санкції щодо Росії, а ще обмежувати ресурси, які Кремль зможе залучати для здійснення підривної зовнішньої політики. Як саме, поки що в Брюсселі не готові пояснити. Це уже завдання на осінь. Що ж до співпраці з РФ, то йдеться насамперед про екологічні питання, зокрема боротьбу зі змінами клімату. Чіткіші кроки щодо відносин з Москвою мають уже окреслити лідери Євросоюзу на найближчому саміті. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Український Донбас іноді порівнюють із Нагірним Карабахом. Звісно, історія та природа цих конфліктів геть різна, але спільне є. Це сотні тисяч переселенців, заміновані території та зруйновані міста. На сході України війна триває, Нагірний Карабах нарешті повертається до мирного життя. Як саме і чому варто повчитися нам? Дивіться в матеріалі Ірини Баглай. Добрий день. Нас зустрічає повний тезк азербайджанського президента Ільхам Алієв. Він вимушений переселенець. Цю квартиру отримав від держави 1,5 роки тому. Чотирикімнатна з ремонтом. Тільки наші вікна та телевізор. Все видно. Остальні. Майже 30 років поневірянь, коли шестеро людей жили на 5 квадратних метрах роками. А до того, як і сотні тисяч інших родин – у наметах і товарних вагонах. Нині ж 300 тисяч переселенців живуть у 115 таких селищах. Житло дала держава. Ще взяла на себе сплату комуналки і працевлаштування. В основному вони займаються як сільським господарством, так і производством якихось сувенірних ізделій, ковроткачеством, поскольку большинство перемещенных лиц, внутриперемещенных лиц, это было заложено у них испокон веков. А це вже звільнене, рідне для Ільхама Фізулі. Вірніше, те, на що його перетворила війна. Спустошена земля була буферною зоною. Азербайджанці готові з нуля відбудовувати свої оселі. Та цивільних поки сюди не пускають, бо вся територія всіяна мінами. Тільки в одному Ахдамському районі 97 тисяч мін було встановлено. Азербайджанці люблять будувати, так вони самі пояснюють оцей експрес-темп зведення аеропорту, який дійсно вражає. Ось як починався національний проект великого повернення і відродження Нагорного Карабаху. Ці кадри на цьому ж місці тільки 3 місяці тому зняли наші журналісти. Тоді активно зачищали землю і дорогу.
А нині тут уже зведений каркас терміналу. На фінальному етапі будівництва диспетчерської вежі закінчують злітну смугу. Гуркіт та постійний рух. Робота тут не зупиняється. Ціль амбітна – посадити перший літак уже за 2 місяці. Аеропорт Фізулі президент Азербайджану назвав воротами в Нагірний Карабах, а в самому Карабаху планують звести ще 2 аеропорти. В Карабахі буде задан тренд, буде поставлена планка вище, навіть, ніж в остальної частині Азербайджану. Ми будемо будувати умні деревні, умні міста. Відродити Карабах – це не лише національна ідея Азербайджану. Про повну підтримку у всіх сферах заявив президент Туреччини. Ердоган та Алієв скріпили підписами союз країн під час візиту до Шуші. Ірина Багла, Віталій Коваленко із Азербайджану, телеканал «Інтер». Кількість померлих від ковіду у світі перетнула позначку в 4 мільйони. З них майже половину смертей зафіксували протягом останніх 5 місяців. Найбільше летальних випадків у США, Бразилії, Індії, Росії і Мексиці. За останню добу в світі понад 385 тисяч нових випадків COVID-19. Найбільше – в Бразилії, Індії та Колумбії. Спалах коронавірусу в американському посольстві в Афганістані. 114 людей інфікувалися, один співробітник помер. Посольство перейшло на віддалену роботу. Водночас за добу в світі одужало понад 390 тисяч. У Франції дозволили не носити маски на вулицях, а Німеччина готова приймати вакцинованих туристів за меж ЄС. Посуха та дефіцит води можуть стати наступною пандемією для людства. З такою заявою виступили в ООН. І наголосили, вакцини від цього не буде. Якщо світ не почне реагувати, глобальне потепління лише посилюватиме засуху. І 130 країн можуть зіткнутися з браком води і їжі. У Парижі після піврічної паузи запрацював Діснейленд. У Франції цю подію назвали відродженням національного туризму. Про емоції людей і атмосферу розважального парку Володимир Кулаков. Ми приїхали на відкриття Діснейленду. Ми дуже-дуже щасливі. Під замком паризький Діснейленд перебував упродовж 7 місяців. Усе через пандемію. І щойно у Франції оголосили про послаблення карантинних обмежень, двері парку розваг відчинили для всіх охочих. І відвідувачі, і працівники одностайно вигукнули. Нарешті! І дітлахи, і дорослі отримали змогу знову побачити своїх улюблених мультиплікаційних героїв. Це і Мікі та Міні Мауси, і Гуфі, і Бурундуки. Усі вони зустрічали людей на вході до Діснейленду. Запрацювали всі атракціони та розваги, а керівництво парку навіть заявило, відкриття Діснейленду ознаменувало початок відновлення туризму як у Парижі, так і у всій Франції. Я знаю, як усі ми чекали цього моменту після такої безпрецедентної паузи. Туризм, зокрема й за межами нашого парку, нарешті відновився. Відкриття Діснейленду – це початок нового етапу у цій сфері. Робота ресторанів, готелів та решти закладів важлива для всіх нас. Самі ж відвідувачі на відкриття парку розваг відповідають коротко. Усі дуже щасливі. Я зворушена. Здається, чекала цієї миті все своє життя. Ці місяці виявилися доволі важкими, а тепер ми знову можемо радіти, бачачи щасливих людей довкола. Це надзвичайно. Тут у парку особлива атмосфера. Як на мене, для людей це дуже важливо. Ніби знову все повертається до звичного життя, як було раніше. Проте епідемічні вимоги в Діснейленді повністю не скасували. Носити захисні маски і дотримуватися соціальної дистанції досі обов'язково. Втім, люди зазначають, з такою атмосферою в цьому парку дотримуватися правил значно легше. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Збірна України виграла в матчі з Північною Македонією на Євро-2020 з рахунком 2-1. Герої – Ярмоленко та Яремчук. Утім, саму гру вболівальники вже назвали валідольною, адже інтрига зберігалася до фінального свистка. Хай там як, перемога наша. А отже, Україна зберігає шанси пройти у плей-офф чемпіонату. Остаточно все вирішиться в понеділок у матчі з Австрією. І на цьому у мене всі новини. Наступна наша зустріч буде о 17:40. До зустрічі і хорошого вам настрою на увесь день.